Друзі, привіт! На зв'язку Ростислав Романів. І сьогодні хочу з вами поговорити на тему, коли ви відчуваєте справді таку фізичну втому і моральну втому. Багато є людей, з якими зараз спостерігаю, вони називаються відчуття приунив. Тобто, що відбувається в такому випадку? У кожного з нас бувають періоди в житті, коли в нас, наприклад, там відчуття не зовсім такі, як би ми хотіли. А я розкажу вам три пункти, які справді будуть допомагати вирішувати таку штуку, коли ви приунуваєте. Тому що сьогодні зранку я проснувся, як завжди прокидаюся 5 ранку, зробив масу дій, відповідно, якесь все рівно відчуття незадоволення залишилося. І воно тягне за собою, відповідно, різні думки, які притягують непотрібні дії. Я скажу той момент, який допомагає мені трошки скоординувати свої дії в то русло, в той позитив, в ту енергію, яка буде давати певні результати, яка буде давати нам ті результати, які ми хочемо з цього дня. Тому що коли ви будете приунижчі ходити робити якісь дії, вони будуть неефективними. Тому перше правило, яке потрібно зробити, це зробити собі подарунок, подарувати собі щось, те, що ви дуже любите. Наприклад, я дуже люблю відпочивати і дивитися хороший контентний якийсь тренінг, семінар людей, які справді дають енергію, дають жар. Не просто там «О, все буде, окей». Тобто є внутрішня енергія, внутрішнє ядро правди, і воно формується. Оце реально круто. Подивитись, винагородити себе чашкою кави за переглядом цього відео. Ну, я назву це відео, але взагалі це називається тренінг. Якщо ви любите, маєте, наприклад, людей, які вас надихають, подивіться на них хоча б 30 хвилин. Поміняються погляди автоматом. І старайтесь в цей момент не думати про когось, чи про щось, чи про внутрішні душевні відчуття, які вас починають вести в полон такого приуниння. Ось. І також відвідайте до свого друга, який вас розуміє, він в тій самій темі. От я, наприклад, відвідав Сергія Кравця. Можете йому помахати. Він зараз працює. Ми обговорили ту тему, оскільки в нас є спільна тема – просування, саме в онлайні. І ми над тим працюємо. І коли ми поговорили, ми синергетично створили нові напрямки. Коли ви відчуваєте, що, наприклад, немає вже куди розвиватись, що щось не працює, поспілкуючись з такою людиною, ви синергуєте таку масу енергії і нових ідей, що ви потім виходите і кажете: «Вау, супер, буду реалізовувати, бомба!» І ця енергія буде дарувати вам кайф. І третє, що зробити, важливо. Пригустіть себе чимось таким солодким. Наприклад, любите яблучко таке соковите, класне, достигли. А підіть собі його купіть і насолоджуйтесь ним. Це третій пункт, який реально простий, банальний, всі його знають. І я, наприклад, люблю шоколад. Я пішов себе винагородив шоколадкою, поїв, поїхав до Сергія, зарядився енергією і прийшла мотивація записати цей відеоролик. Тому насолоджуйтесь, коли буде провинення, використовуйте цих три пунктики. Вони будуть справді такою допоміжною ресурсною ресурсними інструментами, які будуть допомагати. Радий був це розказати вам. Дякую, що дивитесь відео. Якщо почерпнули для себе щось корисне, або ж просто зарядилися енергією від відео, ставте лайк, будемо на зв'язку, підписуйтесь на канал. Па-па!